Слава Ісусу Христу! Слава на віки Богу! Дорогі брати у священстві, дорогі сестри, дорогі парафіяни храму Успіння Пресвятої Богородиці, дорогі паломники, які прийшли до цього благословенного місця шукати полегшення та надії в обіймах Погінської Богородиці. В єдності сьогодні з нашою церквою ми всі святкуємо Успіння Пресвятої Богородиці. Богородиці, яка була взята з душею і тілом до небесної слави. Вневзяття Марії показує нам наше призначення як вибраних Божих дітей. Подібно, як наша мати Марія, ми теж покликані в повноті брати участь у перемозі Господа над гріхом і смертю. Це є наше покликання і це є наше остаточне призначення. Сьогоднішня розповідь про Марту і Марію з євангельського читання показує нам двох жінок, які шляхами служіння й адорації, слухання Слова Божого є іконою Божої Матері, яка є написана її власним життям, її вибором, її так, Господеві, її особистою самопожертвою. Образ Марії, яка безкорисливо служить, є чудово описаний в першому розділі євангелістом Лукою, де молода дівчина з Назарету тільки зачала дитину, пішла до іншого міста Юди, де жила її родичка Єлисавета, яка теж була вагітна, щоб запропонувати їй свою послугу, свою допомогу. У ставленні Марії нас вражає передусім її турбота про свою літню родичку. Її любов – це конкретна любов, яка не обмежується словами розуміння, а виражається оточенні справжньої турботи. Діва Марія не просто віддає своїй родичці те, що вона має, але вона не вимагає нічого взамін. Вона чудово розуміла, що дар, отриманий від Бога, є не стільки привілеєм, скільки особистим обов'язком, який зобов'язує їй віддати себе іншим із безкорисливістю, типовою для любові. Служити, дорогі в Христі, не є легко, на що вказує також приклад Богородиці. Тому що зачавши Божого Сина, вона відразу здолала 150 кілометрів із Назарету додому Єлизавети. І допомагати, звичайно, це завжди має свою ціну. Ми завжди відчуваємо, коли допомагаємо іншим, оцю втому. Відчуваємо інколи нарікання зі сторони інших. Відчуваємо особисті питання, заради чого і чому ми це повинні робити. Ці питання, дорогі в Христі, задають собі люди, особливо ті, котрі роблять щось для когось безкорисливо. І такими особами на сьогоднішній день, звичайно, є численні волонтери, які з'явилися ні звідки, в часі цієї кровопролитої війни. Це волонтерство, дорогі в Христі, звичайно, відрізняється від благодійництва, тому що благодійництво не передбачає якоїсь особистої участі у тій чи іншій праці. Благодійництво часто обмежується лише фінансовою якоюсь допомогою. Натомість волонтери, дорогі в Христі, є тими людьми, котрі безкорисливо у своєму власній сумлінні чинять те, що вважають за потрібне тут і сьогодні. Це, звичайно, є виснажливо, але це означає йти слідами Ісуса. Але служіння, те чи інше, може бути також і безплідним, якщо не буде оцього слухання Бога, що так, як і в Марії, переросло в гімн про слави Бога, який ми знаємо, як величає душа моя Господа.
Як бачимо на євангельських сторінках, Марія входить додому родички, прославляє Господа, не говорить про якусь втому, про подорож, але її серце наповнене почуттям радості, радості при зустрічі Єлисавети. Радість, яка виливається у цю молитву, що виражає надію, сповнення обітниці. Саме це, дорогі в Христі, є усвідомленням, джерелом радості, де Діва Марія, яка, говорячи цю пісню, переживає радість від можливості нести служіння завдяки великим справам, завдяки своїй особистій самопожертві. Після величання настає тиша, ми нічого не знаємо про ці 3 місяці, які Марія пробула зі своєю родичкою Єлисаветою. Але, можливо, дорогі в Христі, ми дізнаємося найголовніше, що добро не потребує розголосу. Сила любові виражається в стримуваному, тихому, щоденному служінні. Всі ми, дорогі в Христі, як і Марія, часто підносимо свої серця до Господа. Підносимо, щоби Його прославляти. Але часто ці слова, молитви йдуть через руки Пресвятої Богородиці. Але, на жаль, дорогі в Христі, ми повинні сьогодні також себе запитати, чи ми здатні є справді прославляти Богородицю. Папа в останньому своєму слові на честь цього свята Успіння Богородиці сказав, що люди, котрі живуть постійними плітками, на жаль, не спроможні прославляти. Але як же добре кожного дня є справді прославляти Бога? Як же добре є жити вдячністю і благословенням замість жалю і нарікань? Підносити погляд угору замість того, щоби сумувати? Чи ми справді, дорогі в Христі, переживаємо щоденні наші турботи в дусі служіння? Чи комусь посвячуємося безкорисливо? Чи ми вміємо справді прославляти Бога, так як Марія, поширюючи цю радість серед тих людей, яких ми зустрічаємо в нашому житті? Нехай же наша матір, яка була взята на небо, дарує нам цей дух служіння і дух прославляння, адорації і слухання Слова Божого. Нехай вона, яка є взірцем на цій дорозі земного життя, також кожного із нас надихає цією надією і впевненістю. Особливо утішає і розділяє цю радість із тими матерями чи жінками, які втратили на війні своїх найближчих синів чи чоловіків. Нехай ця радість, Успіння Пресвятої Богородиці, яке дарує нам сьогоднішнє свято, запевнить кожного із нас, що Марія у своєму житті є оцим живим свідком перемоги Христа, нашої з вами Пасхи. І її успіння є завжди знаком непохитної надії і розради в тих хвилинах нашого життя, коли ми в повному розпачі і шукаємо того проміння надії. Амінь. Слава Ісусу Христу!